Навіжений погляд та кайданки на руках. Цього 20-річного молодика затримали за умисне вбивство з особливою жорстокістю. Жертві, яка виявилася його рідною бабцею, кат відрубав руку, а потім сокирою та сапою спотворив тіло до невпізнаваності. Закривавлений труп 56-річної жінки, власне, як і того, хто вчинив розправу, знайшли завдяки пильним сусідам. Вона три дні не виходила на зв'язок, приїхали люди-сусіди, щоб... проверить, что с ней. Она горничная тут работала. Ну и как выяснилось, потом молодой парень, ну не знаю, он не трезвый был, он то есть, зарубал ее топором, там порубал ее. Місцеві кажуть, в цьому елітному будинку працювала підпільна лазня, а вбита пенсіонерка тут підробляла прибиральницею. Слідчі встановили, онук частенько навідувався до родички на роботу і вимагав від неї грошей на чергову дозу зілля. Після скоєння злочину убивця весь час перебував поруч із мертвим тілом. Наковтавшись синтетичних наркотиків, дивився телевізор в сусідній кімнаті. Експерти встановили, до та після вбивства підозрюваний вживав амфетамін. І це є обтяжуючою обставиною у справі. Зараз немає змоги в нас його допросити, бо він знаходиться у неконтактному стані в психіатричній лікарні міста Кривого Рогу. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Психіатричне обстеження буде тривалим, кажуть у поліції. Якщо молодика таки визнають осудним, за жорстоке вбивство родички йому загрожуватиме до 15 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.